На війні помер військовий з Волині Андрій Лаврінченков. Чоловікові було 38 років. Він мешкав в селі Дідичі Олицької громади. У війську був санітарним інструктором мінометної батареї механізованого батальйону. Серце захисника зупинилося 13 грудня внаслідок гострої кардіоміопатії та недостатності кровообігу. Це сталося під час руху у військовому ешелоні на Харківщині. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким полеглого героя. Вічна пам'ять і шана захиснику.